Восьма ранку на годиннику. В ефірі «Поділля Центр». Випуск новин. У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Вітаю. Подати заяву до Державного реєстру виборців про зміну місця голосування на виборах можна не пізніше, ніж за 5 днів до виборів. Про це розповіла голова окружної виборчої комісії номер 187 Аліна Брезденюк. Також до заяви прикріпляєте ксерокопію паспорта, перша, друга сторінка прописка, і також прикріпляєте документ, який мотивує необхідність зміни вашого місця голосування. Тобто це може бути відрядження, це може бути довідка якась з роботи, це може бути, якщо ви член комісії, посвідчення про те, що є ви членом комісії. Цей перелік не є вичерпний, але ви маєте мотивувати, чому ви змінюєте місце голосування. За словами Аліни Брезденюк, якщо людина прописана далеко від місця голосування, вона може голосувати там, де тимчасово проживає. Потрібно тільки підтвердити це документально. Якщо ця людина проживає тут, то, скоріш за все, вона працює тут. Працює, якщо офіційно працевлаштована, то їй може роботодавець надати довідку про те, що вона тут працює, відповідно проживає, і вона може змінити місце голосування тимчасово. Тобто має бути якийсь документ, який підтверджує те, що ви в день виборів будете знаходитись тут, в цьому місці, і вам необхідно голосувати тут. У вас не буде змоги поїхати в інше місце. Громади Хмельниччини з населенням до 50 тисяч запрошують до участі у конкурсі «Малі міста – великі враження». Виконавчий директор Асоціації міст України Олександр Слобожан повідомляє, бюджет конкурсу – 50 мільйонів гривень. Проект реалізовують Асоціація міст України, Український центр культурних досліджень та Міністерство культури України. Ідея проекту належить громадській організації Інститут культурної політики. Прийом заявок розпочнеться 15 квітня, а переможців оголосять у липні. Презентував проект міністр культури України Євген Нищук. Нагадаю, минулого року відбувся пілотний конкурс «Малі міста – великі враження». Експертна рада Міністерства культури України відібрала 8 зі 158 проєктів для впровадження стартапів, пов'язаних із культурною спадщиною. Як протидіяти булінгу, радять викладачі й студенти Хмельницької гуманітарно-педагогічної академії разом із представниками благодійного фонду «Карітас». Доцент кафедри початкової освіти та філології гуманітарно-педагогічної академії Інна Ящук каже, менш ніж півроку тому вони спільно розробили програму «Стоп булінг» і на запрошення навчальних закладів проводять тренінги, де навчають, як боротися з булінгом та запобігти цькуванню в школах. Кожного тижня наші студенти на запит шкіл, на запрошення інших навчальних закладів, навіть і коледжів, проводять різні тренінги, заняття, переглядають відео, аналізують. Не самі студенти, а разом із практичними психологами і з викладачами, які готують фахівців спеціальності практична психологія. І я вам чесно скажу, жодного разу, коли поверталися наші студенти, не сказали, ні, нам це не потрібно. Перезванюють директорі школи, перезванюють практичні психологи шкіл і кажуть, да, ми хочемо, щоб ви ще прийшли. І для мене було дивним, коли деякі навчальні заклади дзвонили і казали, ми хочемо, щоб прийшли до вчителів, ми хочемо знати, які інструменти, які механізми створення колективу, визначення рівня агресії, методика проти агресії роботи з дітьми. І ми радо відгукуємося на ці запрошення і працюємо з усім освітнім простором Хмельниччини. Предстоятель Православної церкви України митрополит Епіфаній завтра вперше відвідає Хмельницький. Про це нам телефоном повідомив секретар Хмельницької єпархії Володимир Марущак. За його словами, блаженніший митрополит Київський і всієї України Епіфаній очолить богослужіння у храмі всіх святих землі української, що на вулиці Тернопільській, 24. Початок у 8 ранку. Весняний фан-забіг у піжамах відбудеться сьогодні у Хмельницькому. Про це розповіла організатор акції, голова громадської організації «Молодь за краще майбутнє» Леся Романюк. За її словами, захід влаштовують з метою популяризації серед молоді здорового та активного способу життя. Нагадаю, на забіг реєструватись не потрібно. Охочим взяти участь у флешмобі досить прийти сьогодні у піжамі на майданчик біля дитячого світу. Початок забігу о 13-й годині. Обласні змагання з черлідингу відбудуться 13 квітня в Хмельницькому. Ольга Мазур, тренер черлідингу 29-ї школи, повідомила, участь братимуть 12 команд навчальних закладів обласного центру, де вели цей спортивний модуль за програмою «Junior Z». За її словами, дівчата 29-ї школи готуються до змагань ретельно, бо неодноразово виступали на міжобласних та всеукраїнських змаганнях і були в призерах, тож поступатись не збираються. –
чирлідингу є правила, обов'язково має бути девіз команди, це називається чир і чан, це слово або фраза, яка використовується для вербального для спілкування з глядачами, вербальне спілкування з глядачами. І, звичайно, є там акробатичні елементи, обов'язково станти, піраміди та чир-стрибки. Готуються до обласних змагань і дівчата Хмельницького навчально-виховного комплексу номер 4. Тренер черлідингу цього навчального закладу Тетяна Середа каже, новий спортивний модуль популярний не тільки серед старшокласниць. За її словами, тренуватися у групах підтримки виявляють бажання й учні середніх класів. Дівчата дуже полюбляють цей вид спорту, не тільки 9-10 класи, а дуже хочуть займатися 7 класи. Ми приймали участь у майстер-класу у 29-й школі, дуже задоволені. Хотіли, дуже багато хотіла дівчат, а пішла тільки небольшая група підтримки. Це була остання інформація цього випуску. Наступний дивіться вже о 8:30. Побачимось!